Ще вчора Тернопіль заливало дощем, вже сьогодні засипає снігом. Через інтенсивний снігопад, який почався близько 10-ї години ранку, в Тернополі паралізований рух транспорту. В області станом на ранок 20 сіл Зборівського, Борщівського та Козівського районів залишились без електропостачання. Зараз там працюють аварійні бригади РЕМУ. Подекуди кількість снігу, яка вже випала, сягає 30 сантиметрів. Працівники Державтоінспекції повністю обмежили рух транспорту, не випускають автомобілі, як великовантажні, так і легкові, за межі міста і просять не виїжджати водіїв на дороги області і обласного центру. До людей звертаються також не покидати свої домівки. Та дуже погана дорога. Що робиться? Ну та слизька дорога, сніг падає, такі погодні умови. Скільки доводиться стояти в заторах? Не знаю, вже стою годину часу. Ну, помаленьку їдемо. Маленько. А чому виїхали сьогодні на дорогу? Звертались не виїжджати, просили? Ні, ну, кожен їде по своїх потребах. Десь треба комусь і на роботу. Чому ви вийшли на вулицю? Не боїтеся снігопаду такого? Та ні, мені не мішає, в принципі. А ось тому, що... Ну, потребую. Відбувається катастрофічна ситуація. Тобто дорога взагалі не прочищаєш, ні одної техніки немає. Ну, в принципі, це зрозуміло. В такий сніг, в принципі, дуже великий, що навряд ли, що встигнуть щось зробити. Скажіть, а чому ви виїхали на дорогу? Просили і Державтоінспекції, і влада міста не виїжджати без нагальної? Ну, все правильно, в принципі. Ну, у нас трохи друга ситуація. Ми в лікарні, тобто ми мусили виїжджати. Скільки стоїте в заторі? Вже десь хвилин 40, це тільки вон метрів 100. Хвилин 40. Але краще, я думаю, машину поставити і пішком пройтися. В зв'язку з складними погодніми умовами на дорогах області рух транспорту ускладнений. Враховуючи це, працівниками Державтоінспекції обмежений рух всіх транспортних засобів для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Транспортні засоби, особливо великовагові, ставляться на відстій, так як подальший рух транспортних засобів може бути заблокований. От, як великовагові транспортні засоби, так і легкові, радимо водіям повертатися назад до своїх домівок. На виїздах з міста стоять наряди, які транспортні засоби зупиняють і повертають їх по можливості додому. От, великоваговий транспорт ставимо на обочини. Подальший рух їм не дозволяємо. Звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод та надзвичайних подій, уникнути виїзду своїми власними транспортними засобами та по можливості залишати свої транспортні засоби по місцях стоянки.